Наразі у північних областях триває посилення оборонних рубежів. Військові разом з представниками обласних військових адміністрацій продовжують будівництво фортифікаційних споруд. Усе для того, щоб ворог ні за яких умов не зміг перетнути кордон і просунутися вглиб України. Територія уздовж північного кордону України обростає захисними спорудами та інженерними загородженнями. Зараз ми робимо протитанковий рив. 5 ширини, 2 глибини, щоб не пройшли танки, взагалі вони не пройдуть через цей рів. Протитанковий він так і робиться. Бруствер на сторону, і вже з цієї сторони не пройде. Основні елементи оборонної системи у північній операційній зоні наші захисники будують так, щоб можна було контролювати ситуацію у прикордонних районах. В кожному зводному опорному пункті є перекриті щілини деревиною, обладнані деревиною для особового складу, позиції під техніку, позиції під автомобілі, сховище і ведення бойових дій по фронту, а також в різних ділянках фронту кругової оборони. Наша робота полягає у виконанні і обладнанні фортифікаційних споруд, тобто споруди, які будуть забезпечувати безпеку нашій піхоті, яка буде вести оборонні дії, наступальні дії, тобто безпека наших військовослужбовців, безпека піхотинців. І хоча активних бойових дій на цій ділянці немає, її постійно укріплюють, щоб унеможливити будь-які ворожі наміри перетнути кордон. Ми повинні покращувати свою фортифікацію, зариватися в землю і готувати такі рубежі, що якщо вони вздумають сюди піти, вони тут не пройдуть однозначно. Окрім надійних опорних пунктів, мінні поля і колючий дріт, аби створити додаткові перешкоди противнику. Щотижня ставляться більше 10 вогневих споруд на різних напрямках. Все це контролюється інженерами, які мають військовий фах та здійснюють моніторинг виконаних робіт. Ми і надалі будемо продовжувати зміцнювати нашу оборону завдяки розвитку систем оборонних рубежів та позицій та систем інженерних загороджень. Крім цього, це обов'язково мінування. Генерал наголошує, зведення укріплень і будівництво фортифікаційних споруд у північній операційній зоні – це безпека не лише для бійців, що тут дислокуються. Це важливий вклад у захист від ворога для всієї країни. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».